Сьогодні вже як рік з того моменту, коли була ратифікована угода про асоціацію з Європейським Союзом, і рік Україна робить поступові кроки щодо виконання цієї угоди. Ми очікуємо, що до кінця поточного року наші європейські партнери також ратифікують цю угоду. І з 1 січня 2016 року повноцінна зона вільної торгівлі вступить в силу. Ніяка Російська Федерація чи будь-яка інша країна не має і не буде мати права на наше суверенне рішення щодо європейської інтеграції. Не дивлячись на всі застереження і залякування з боку північного сусіда щодо введення ембарго і подальшого економічного тиску на Україну, ми чітко заявляємо про те, що перше, угода набуде чинності, друге, Україна є частиною європейського простору і Україна є частиною європейського економічного, в першу чергу, простору. Третє, ми готові до введення Російською Федерацією ембарго. І четверте, ми дамо гідну відповідь у тому випадку, якщо Росія не скасує свою постанову і відповідне ембарго буде введено. Наші ринки – це ринки Європейського Союзу, наші ринки – це нові ринки, які український бізнес зараз знаходить в силу того, що Україна підписала угоду і конкурентна спроможність українських товарів повинна рости. І тому той, хто хоче з нами працювати на рівних умовах, будь ласка. Той, хто хоче з нами працювати шляхом залякувань і диктату, ну, далі знищуйте іноземні продукти, ми вам бажаємо успіху в цьому. У вас це добре виходить. Свої виготовляти не вмієте, а іноземні знищуєте.